На Донбас увійшла чергова колона з Росії. У Горлівку прибула група із 40 російських найманців. Усі вони – учасники бойових дій. Через пункт пропуску із Зварине на територію Донбасу увійшли автобуси з терористами, які проходили курс підготовки у навчальному центрі у Ростові-на-Дону. За останні 2 доби український кордон перетнуло щонайменше 40 автобусів з бойовиками. У самому Донецьку зафіксували діяльність 2 груп російських розвідників, усього 12 чоловік. Окрім того, за інформацією Народного фронту, на Донбас має прибути 500 російських найманців.